Ворог обстріляв з градів Нікопольський район. Так, у Марганинській громаді зафіксували прильоти 20 снарядів. На щастя, обійшлося без жертв. Також було гаряче у Нікополі. Нанесена шкода цивільній та промисловій інфраструктурі у райцентрі. Постраждалих також немає. По місту Нікополь агресор випустив 20 реактивних снарядів з градів. Поцілили по промисловому підприємству. Є серйозні руйнування. Через обстріл в одному з цехів сталася пожежа. Рятувальники її загасили. Також зруйнований склад, пошкоджені склади з готовою продукцією, цехи, адміністративні приміщення, водові та електромережі. У Покровському районі ворог влучив енергетичне підприємство. Обійшлося без жертв. У Синельниківському районі зафіксували прильот 4 ракет С-300. Серйозно постраждав один соціальний об'єкт. Подробиці не повідомляються. Тут показовий факт, що ракети С-300, вони не являються, вони мають, це як допоміжна їхня функція, що вони можуть використовуватись по наземним цілям. Основне їхнє призначення – це враження повітряних сил, повітряних об'єктів. Відповідно, у противника закінчуються потрібні боєприпаси, він використовує все, що може знайти для ураження. Також на території області наші військові збили одну крилату ракету Х-59. Вона впала на поле, де загорілися залишки після збору врожаю. Пожежні ліквідували вогонь. На місці падіння залишилася воронка кілька метрів глибину. Місце падіння не повідомляється.